Всім привіт! Ви на каналі Марки Марта ТВ. І сьогодні ми відкриваємо два кіндера. Да. Круто! Тримайте вам по кіндеру. Так. Ось так. Ось наше яйце тут уже. О, відкрилось трошки. Давай допоможемо. Ого, що це тобі, Марта, попалося? Який звір? Так, дивимося, яка тут інструкція у тебе. А, це собачка. Так. Бачиш? Ось така колекція собачок. І нам сьогодні попалася біленька собачка, попалась з кісточкою в роті. Да. Ось така собачка попалась. Зараз нам треба її правильно з'єднати. Дивимось інструкцію. Марк підказав, це носик собачки. Опа. Ось ми з'єднали собачку, і вона так відкриває ротик, і кусь. І в комплекті тут іде кісточка. Оп, собачка з'їла кісточку. Чи вона може так кусь. Така весела собачка. На, Марточка, тобі. А що? Моєму кіндері. Ого. Якийсь витамінний мабуть. Да? Ага. Дивіться, тут колекція тваринок. Бачите? А мені попався ведмідь. Угу. Ось така колекція тваринок. І такі цікаво, що нам попадеться наступний раз, да? Тут намальована карта, де живе цей ведмідь. Так, ось такі розміри ведмедя. 170-280 см довжиною, висотою 90-150 см, а вагою від 130 аж до 360 кілограм. Нічого собі. О, нам всім попало і звір. Ого, який красивий ведмідь. Такий великий. У вас скоро буде ціла колекція тваринок, так? Ага. Добре. Всім пока. Ставте лайки.